формування повноцінної особистості необхідно загартовувати не лише тіло, а й дух. І саме цим займаються гості, які прийшли до нашої студії. Це Євгенія Андрійчук і Сергій Василець, інструктори Всеукраїнської дитячої школи Айкідо. Дуже рада вас сьогодні бачити. І, будь ласка, пригощайтесь пити чайок взимку, так? І одразу хочеться запитати вас, от як вам вдається, вмієте ви працювати з дітьми і знаєте, як правильно це робити. Діти приходять до вас з задоволенням і виходять вже такими, знаєте, сильними, мужніми, загартованими і без проблем вчаться. І в школі, і вчаться в вашій школі. Як так вам вдається? Жень, давайте з вас почнемо. Мені кажется, что педагогам нужно родиться. То есть, изучая труды Сухомлинского, будучи на семинарах Амонашвили, мы понимаем, что далеко не каждый человек, он просто вот готов работать с детьми. В первую очередь, любого ребенка нужно чувствовать. И второе – это его любить. И только после понимания и любви к ребенку, только тогда можно приступать к передаче знаний. Тільки після того. Бачиш, добре, що ви це розумієте, добре, що є такі тренери, які знають, що цей процес повинен починатися лише так. Спочатку – любов, а далі вже вміння твої, навички і те, що ти можеш дати. Якщо навпаки, то чим це закінчиться? Чи були такі випадки, коли ви зіштовхувалися з такими проблемами? Сергій. Ну, на мій взгляд, якщо ми будемо дитину давати тільки навики, да, вот как кувыркаться, как перемещаться, как работать над приемами, и не будем его чувствовать и любить, он будет, во-первых, это сам чувствовать, во-вторых, он будет расти просто человеком, который обладает какими-то навыками, да, то есть, ну, просто хорошо там выполняет приемы. Какая цель этих приемов, куда он это будет применять? Нам це ж невідомо, так. Да. А це ж невідомо взагалі, тому що одна справа – це коли дитина знає, для чого їй потрібно те, чим вона займається. Інша справа – коли вона просто технічно знає це все, і це ж можна пустити в інше русло. Я маю на увазі негативні наслідки займання будь-якою справою. Якщо це айкідо, то теж можуть бути негативні наслідки також. Хотелось бы сразу сказать, что айкидо основано, так как мы инструктора айкидо. Философский в мист е, так? Большое философское содержание, да. И айкидо основано на работе с оружием. То есть наши взрослые ученики изучают работу иайдо, дзёдо. Это работа с самурайским мечом и палочкой против меча, и непосредственно палочка. Страшна зброя, я не знаю, як взагалі працювати. Але ж, мабуть, є муляж. Ви ж не даєте дорослим зброю? Нет. В иайдо используется меч иайто, только он не заточенный. Это копия самурайского меча, только без заточки лезвия. Угу. И то же самый первый вопрос, который возникает у желающих заниматься этим боевым искусством, с одной стороны, оно очень привлекательно, когда смотришь на показательные выступления, демонстрационные программы, смотришь на осанку, смотришь на внутреннее содержание человека, очень хочется заниматься, изучать. А с другой стороны возникает вопрос, где мы в нашей жизни применяем меч и зачем тратить столько времени на изучение работы с самурайским мечом? Вот, и ответ, конечно, кроется внутри. Изучая работу с оружием, мы изучаем историю Японии, историю 500-летней давности, мы приобщаемся к традициям, мы понимаем, для чего нам ровная спина, для чего нам открытый взгляд, или наоборот, взгляд, когда мы не передаем никаких внутренних эмоций своему противнику, партнеру. Это так все складно, настолько важливо, навіть тримати погляд, коли ти йдеш вже один на один, ти вже з своїм противником стоїш перед ним, і ти розумієш, що тобі треба робити в цей час. Є така концепція МЕЦКЕ. Ми звичайно бойові концепції. Кожна концепція – це окрема книга. І от цей взгляд МЕЦКЕ, то, что было 500 лет назад, 400, 300, 200, дошло до наших дней, мы учимся, если мы сильные внутри, если мы понимаем, что этот противник
так, наверное, даже где-то слабее нас, мы даже одним взглядом можем его победить. Ну, нічого постараться. Собі. Але ж кажуть, Сергій, от кажуть, що айкідо, ті люди, які займаються айкідо, вони такі добрі. Вони ніколи не використовують силу свою власну. Вони керуються силою противника. Тобто, ну, зовсім інший підхід. А от Женя тільки що сказала, що можна і поглядом вбити. Так хто ви насправді? Ну, як... На мой взгляд, это все должно идти в гармонии. То есть мы даже не можем, например, применять прием, а человек уже чувствует, что от конфликта не нужно, даже путем взгляда. Тобто, а чим це? Тобто ви стаєте добрішими? Ви з ними можете спілкуватися? Ну, я не знаю, думаю, часто ж бувало таке, мабуть, Сергій. Я знаю, що з тобою траплялися випадки, коли тобі доводилось справді з супротивниками навіть на вулиці зустрічатися. І що, ти їх шкодував дуже? Чи ти навпаки намагався їм показати поглядом і усім, що ти знаєш, хто ти такий? Ну, на то время ні. На то время я їм как бы давав шанс виправитися. Ну, как бы, да, думався, ну, как бы этим шансом вони не пользовались. Поэтому... В основному спочатку получав я, потім получали вони. Ага, вот. Тобто шанс ти давав, отримував, да. Як то кажуть, по голові. Да. Тобто і со спокійною совістю я можу, от, ладно, хорошо. Якщо ти хочеш так, хорошо, давай так. Ну, это... угу. Ну, це така твоя власна філософія, мабуть, тобто не пов'язана, мабуть, якось з айкідо, але все ж ти для себе, для свого власного досвіду, ти зрозумів, що я вам даю можливість, я з вами можу переговорити на чистоту. Якщо ви хочете, будь ласка. Ні? Ну, тоді бачите, хто я такий. Побачите. Ось так. Ну, да. Що робити? Життя в нас таке. Ви вчите так само своїх учнів, своїх підопічних? Да. То вообще, мне кажется, что человек может обучить кого-то, действительно обучить, только тем, чем он обладает сам. Это то, что касается, конечно, в основном психологии, вот морали. Наблюдая за инструкторами, за работой в других организациях, так как мы ездим, у нас есть возможность ездить на семинары. Та по всему світу ви їздите, я знаю, що у вас дуже часто різні семінари. Часто. А влітку ви взагалі на декілька місяців можете поїхати разом з дітками і там проводити різні тренинги, не тільки, вони вчаться і там же на місці відробляють свої навички. Ті, які вони вже знають і вміють. Да. І наблюдая, ми розуміємо, що всі ученики, вони схожі на інструктора. Вони копіюють все вот внутрішнє. Причому у мене був такий інтересний случай в цьому році, який я считаю большим показательным случаем. Одна из моих учениц с наступлением лета поехала в лагерь за 1000 километров в Карпаты и присылает оттуда фотографию татуировки. Татуировка по-японски иероглифы айкидо. И интересно, что эта татуировка в этом же месте у меня. То есть она, Женя, была сделана... Женя, почему ты вчишь детей? Да, она была... Нарисованная была. Она была сделана... Да, у ученицы она была нарисованная хной. Но на самом... И айкидо хорошее, смысл, путь духовного, да, развития. И вот такой пример наглядный, который показывает, что ученики берут все от своего инструктора. И мне кажется, в первую очередь они берут самое плохое. Женя, ну что ты ей сказала? Ты сказала ей, что я так тобой пишаюсь, молодец, чи вытрется все, чтобы я не бачила. Я сказала, что ты знаешь, Лиза, если бы я бы тогда, когда я делала татуировку, обладала теми знаниями, которыми я обладаю сейчас, я бы ее не сделала. Так, бачиш, настільки ми можемо навчити, справді, вже своїм досвідом показати, що ми можемо так запропонувати, але ж та дитина бачить те, що бачить вона. Вона ж перш не поспілкувалася, не дізналася, як то все було, так? Вона бачила і собі захотіла так само. Ось так, як наші діти можуть копіювати дорослих. Ну, мається на увазі і батьків також, і старших вихователів, а тим більше, якщо це інструктор. Вони з вами проводять дуже багато часу. Найголовніший принцип і в айкідо, і в усьому вченні, яке ви можете дати дітям. Що це? Найголовніший принцип. От чому ви хотіли би навчити, Сергій? Если это касается всех,
что четыре добродетеля – это мужество, мудрость, умеренность и справедливость. То есть на тренировках во всех секциях не только тренера должны давать какие-то навыки, а еще работать над личностью, над качествами. Если это касается вот конкретно мальчиков, да, вот если я работаю с мальчиками, с подростками, это в первую очередь ответственность. Угу. И второе – это избавиться от инфантильности. Так, тобто він повинен бути мужнім, бути чоловіком обов'язково. І що ти робиш, ну, які твої дії в першу чергу? Ми, як на своєму примірі це показуємо, що ми тренуємо волю, ми тренуємо відповідальність на примірах, на личних примірах, на знайомих примірах. Це можуть бути просто якісь уроки, что такое мужество, что такое инфантильность, почему инфантильность сейчас у нас так очень сильно распространена среди мальчиков. А чему, до речи, от из твоих, можливо, таких наглядів, ти ж дивився дуже часто, дивишся, які приходять до тебе діти, і ти бачиш, що, можливо, вони і справді більш інфантильні, ніж могли би бути. Чому так стається? Ну, по статистике, к сожалению, это сейчас из-за того, что многие семьи живут не вместе. Угу. То есть мальчики живут без отца. И роль бывает так, что на маме и мужчины, и женщины. И в основном, как бы, потому что это женщина, это ее природа, некоторые, вот ее природа пересиливает. Угу. Поэтому она сильно заботится о нем, там шнурки завязывают, раскрывают конфеты постоянно до какого-то периода. И потом это у него вырастает в привычку. Он сам не может это все сделать. Он сам не может... Ну, елементарно, так? Це ж дитина приходить, видно одразу. Чи вона вміє елементарно робити якісь такі речі прості, так? Навіть переодіватися. Хтось швидко може перевдягнутися і скласти свої речі рівненько, а комусь взагалі доводиться дуже багато часу витратити для того, щоб все це скласти. Можливо, хтось і не складає, можливо, мама займається цим. Тобто ви, я так розумію, одразу ставите усі точки над «і» розставляєте і кажете «ні, мама цим займатися не повинна, тільки ти сам». Так, то есть, да, вот эти вот границы должны быть, где ты сам можешь это сделать, и где тебе нужна помощь. Но не так, что за тебя все делают. Так, це перша проблема. До речі, вона дуже розповсюджена зараз, розповсюджена не лише серед молоді, а і навіть серед дорослих людей. Тобто вона формується ще в дитинстві. Ось така звичка робити не самому, а чекати, коли за тебе зроблять інші. Ось, проблема перша. Її треба викорінювати з самого початку, вже з маленького віку треба дитині дати зрозуміти. Ти робиш усе сам, максимум. Далі то вже інша справа. Так? Це перше. Далі, що ще? Якщо ми говоримо о подростках, це така от теж черта, як агресія. Так, агресія. Да, агресивність. Тобто, опять же, оно все связано. Агрессивность появляется из-за неответственности. То есть, если я кого-то ударю, что с этим будет человеком? Как он будет себя чувствовать? Как я буду себя чувствовать, если, например, я буду на его месте? И это об этом, обо всем мы говорим на тренировках. То есть, почему мы не делаем очень жестко прием? Почему мы не должны применять приемы просто так? Почему подросток не должен быть таким вот, ну, грудь вперед, и вот все могу, когда он знает, что он не справится. Ну, то есть признавать ошибку свою, уметь прощать. Супер, це взагалі дуже класні такі моменти, на які ви звертаєте увагу. Вони у нашому суспільстві зараз просто необхідні. І коли ми бачимо поблизу людей, у яких є агресія, і вона вже просто виливається з них, то справді, коли люди приходять і знають, що треба робити, цю ж агресію можна пустити в правильне русло. І дитина потім, замість того, щоб так себе поводити, вона буде зовсім іншою. Вона буде інакше ставитись і до себе, і до оточуючих. Вона буде розуміти, а що буде, коли я когось вдарю? А що буде, коли йому буде боляче? А як би було мені, якби так зі мною зробили? Ось. І це все, це справді, це дуже важливі такі
от етапи формування особистості дуже важливі. Ну, з приводу цього останнє питання, що хотілося б вам поставити. Справді, сьогодні ми таку тему підняли, важливу для суспільства і взагалі для формування особистості. Що, от ви, як ви вважаєте, що було б добре для людини, яка просто формується? От що для неї, ну, найголовніше, я не знаю. Зараз же справді різні є сім'ї. Є повні, є неповні. Різні діти. Суспільство так зараз розподілене, що немає одного цілого. І нам зараз дуже важливо обрати той шлях, яким ми будемо йти. Так? Будь ласка, Женя. В першу чергу, треба відмітити, що ребенок все считывает, і треба стати самому примером для ребенка. Дуже багато батьків, які жалуються на своїх дітей, але, глядя на їх життя, вони роблять абсолютно обратные вещи. Если папа приходит с огромным неатлетическим животом и жалуется, что его ребенок имеет лишний вес, и он не отжимается по утрам, сразу же вопрос к папе. Отжимаетесь ли вы по утрам? Может быть, вам лучше вместе поджиматься по утрам, либо сделать другие физические упражнения. То есть, в первую очередь, конечно, нужно начинать с себя. Однозначно. Второе. У нас сейчас развивают очень сильно сознание. То есть с детства принято, чтобы ребенок в 3 года занимался английским языком, ходил туда, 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 туда. Mm-hmm. И в основном это что-то желание родителей, которые они очень часто не успели воплотить в своей жизни из-за разных причин, и они пытаются это, чтобы перенести. Их дети mm-hmm. да, просто перенесли. И хотелось бы сказать, что в первую очередь вот любое боевое искусство, если это действительно боевое искусство, скорее в глубину. Оно говорит о том, что нужно в первую очередь стать духовным человеком, воспитать личность, а физическая сила, она идет в дополнение к развитию. Потому что если человек будет нечеловечным внутри, но будет мастером боевого искусства и убить mm-hmm. с 2 ударов, нанести тяжелый непоправимый ущерб, то зачем и кому это надо? Поэтому хотелось бы нам всем пожелать, чтобы мы развивались в каждом дне, чтобы мы развивали духовную составляющую и, конечно же, и эмоциональную, и физическую, и умственную составляющую в своих детях и относились к каждому ребенку как к личности. Так, дякую. Сергей, дуже коротко, якщо можна. Да, присоединяюсь к этому. И еще хочу отметить, чтобы каждый вот ребенок, подросток, это нашел своего учителя, которому он может довериться, которому может что-то рассказать не то, что родителям. И вот выстроить такие отношения, чтобы он чувствовал себя не один, не одинок в этом мире. А для этого нужно тоже, опять же, работать над собой. Вот. Поэтому, но я желаю, чтобы каждый ребенок, неважно где, в школе, в секциях, встретил именно того учителя, которому он может доверять и быть с ним на одному уровне, и они общались как 2 взрослых супер. Человека. Це дуже добре, коли є такі друзі, я би це назвала навіть і друг, так? Вчитель, наставник, може до якійсь степені і друг, так? Бо він же може довіритись. Це дуже добре. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Ми сьогодні поговорили про дуже важливі речі. І я так сподіваюся, що ті люди, які нас слухали, у вас, особливо якщо у вас є діти, прислухайтесь, будь ласка, і зробіть висновки. А ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.